Новообрані депутати урочисто присягнули на вірність українському народові. Сесійна зала парламенту була вщент заповнена. Серед присутніх четверо попередніх президентів України, чинний глава держави Володимир Зеленський, представники Кабінету міністрів та Офісу президента, запрошені високоповажні гості, зокрема іноземні. Текст присяги з трибуни Верховної Ради відповідно до регламенту зачитав найстарший народний депутат Юлій Іоффе. Присягаю на вірність України, зобов'язуюсь усіма своїми діями боронити суверенітет і незалежність України. Присягаю додержуватися Конституції України та законів України, виконувати свої обов'язки в інтересах усіх співвітчизників.